вчитися, отримуючи за це зарплатню, пільговий стаж і набуваючи знань, що допоможуть бути професіоналом на складному сучасному виробництві. Так щодня проводять час дорослі учні навчального центру «Метінвест Покровськвугілля». Наш учебный центр в своей уникальности, он готов принять множество профессий. В частности, это 13 подземных профессий, и на сегодняшний момент у нас уже разработано 57 поверхностных профессий. Также в нашем учебном пункте мы отучили только Кривой Рог, и к нам пришли учащиеся из Запорожья. Навчання у центрі нещодавно розпочали брати-близнюки Данила та Савелій. Їм по 19 років. З січня вони почали працювати в компанії «Метінвест» на заводі «Запоріжвогнетрив», а потім розпочалась війна. Сказали, можна поїхати в командировку в Покровськ на шахту. Ну, я посмотрел, ознакомился с документами. Мне заинтересовала эта возможность ездить, поработать, поменять именно смену профессии. Данило та Савелій стануть робітниками шахтоуправління «Покровське» по внутрішньому переведенню всередині компанії «Метінвест». Кожен із них впевнений, що саме він буде тримати виробництво великого вугілля. Уехал з Запорожья, от написали в Вайбері, ви хочете поїхати в командировку, предложення було таке. І от согласився поїхати в Покровськ на шахту. І Савелій, і його брат, як почались перебої в роботі, навіть не працюють, що отримували 2/3 своєї звичної довоєнної зарплатні. Поруч з ними здобуває професію гірника підземного В'ячеслав, колишній працівник «Запорожсталі», який наступного року матиме два професійних свята – День металурга та День шахтаря. Йде суміщення. Как бы «Метінвест» – корпорація большая, нас везде приймають, нас везде раді бачити. А ось Геннадій Ковальов ніколи не працював у «Метінвесті» і тільки зараз став частиною колективу компанії. Залишившись без роботи, від працівника «Запоріжжя Сталь» дізнався про те, що можна влаштуватися на ШУ «Покровське». Йому сказали, що є можливість в Покровське на шахті поработати. Він знав, що я без роботи, і пропонував мені. Говорить, ну, коли дитина підросте, теж хоче спробувати. В січні кожен з них буде працювати гірником підземним. Поки ж дізнаються, що спускатися треба буде аж на глибину 800 метрів. І обов'язково дотримуватись правил техніки безпеки. А ще вони знають, що в цей буремний час матимуть достойну зарплату і впевненість в завтрашньому дні.